Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Життя з пса. Сьогодні я хочу розповісти про те, з чого все почалося, як в мене виник псоріаз і як він потім розвинувся псоріатичний артрит. Це сталося, коли мені було десь близько 25 років. Перше, що відбулося, це в мене з'явився після, напевно, якогось емоційного перенавантаження сібірейний дерматит. Вся голова була покрита такими бляшками, струпами. І я їздив лікуватися в Запоріжжя до дерматолога. Він поставив цей діагноз і він призначив там певні препарати, жовчігонні, в тому числі корекцію харчування і там сульсену, і цей шампунь дігтярний і так далі. Все це знає, хто знає, той знає. І, в принципі, цей сібірейний дерматит десь через 3-4 місяці він зник повністю. І я думав, що це така разова акція, яка не повториться, і просто якийсь там збой в організмі. Я не підозрював, що в мене псоріаз, і навіть думки такої не було. Так, ще раніше, коли я вчився в інституті, то я помічав іноді, що з'являлися якісь невеличкі такі плями, десь розміром, може, з 2 гривні монету, не більше, не круглої форми, такої овальної. Але це не були бляшки, просто зміна шкіри, така невелика, якби початкова стадія, яка швидко зникала. Я не вважав, що в мене будуть якісь проблеми зі шкірою. Але десь, напевно, через рік після цього сібірейного дерматиту в мене з'явилися структурні зміни на шкірі в паховій ділянці. Тепер я знаю, що це називається інверсний псоріаз, який виникає саме в таких ділянках на згинах шкіри, на ділянках більш тонкої шкіри в зоні геніталії або під пахвами в тому числі. Але тоді мене лікували від анальної тріщини, від грибкової інфекції, від венеричних хвороб. Але все це не давало жодних результатів. Наприклад, протигрибкові препарати взагалі не діяли. І це було дивно. Тобто такі сильні препарати, які мали гарантовану дію, через 3 дні мало все зникати, нічого не зникало. Потім це тривало доволі довго, це лікування, я боровся з ним. Потім з'явилися проблеми з нігтями. В мене почали відслоюватися нігті від нігтєвої пластини. Вони то відслоювалися, то відростали назад, і це знов лікувало від онкоциркозу, тобто від грибкового ураження нігтів. Я їздив в обласний кожвен-диспансер, знов мене лікували від всіх венеричних хвороб, від грибкових хвороб, але знов нічого не допомагало. І таке лікування, така боротьба, вона тривала десь протягом 3 років. Просто, щоб ви розуміли, якщо ви не знаєте, з чим стикаються люди, які захворіли на псоріаз на початковій стадії, це дуже важко визначити діагноз, встановити його, оскільки в мене не було псоріатичних висипань, псоріатичних бляшок в класичних місцях, то лікарі довго не могли поставити діагноз. У нас в Генічеську 3 дерматовенеролога, лікарі, всі 3 мене дивилися, всі 3 мене лікували від різних хвороб, і жоден з них не міг поставити діагноз. Але врешті-решт, коли я вже потрапив до 3-го лікаря і розказую йому всю цю історію, всю патологію, він спитав: а скажи, а у вухах в тебе є корочки? Кажу, є. Так а чого ти одразу не сказав? Це ж явна ознака псоріазу. І все, тоді стало набагато спокійніше. Після того, як чітко встановили діагноз, людині зазвичай стає набагато, принаймні мені, набагато спокійніше. Оскільки ти вже не змагаєшся з хворобою, не намагаєшся з'ясувати, що з тобою не так, а ти розумієш, що твій діагноз вже визначений, і далі вже ти знаєш, з чим працювати. І скажу чесно, то лікування, єдине лікування, яке допомагало, це коли в мене на долонях пальців було вже ураження шкіри, тобто відлущування шкіри, то допомагала гормональна мазь тримістін, мірамістін, тримістін, мені здається, зараз. І я його не часто використовував, я розумів, в чому специфіка, які побічні дії у гормональних мазей, тому я використовую її дуже обережно. І, в принципі, я навчився жити з цією хворобою, і так вона не сильно, скажімо, мене
турбувало. Я намагався контролювати свій спосіб життя, не мав шкідливих звичок і, в принципі, я не в ремісії, але в такому в рівновазі тримав її. Але я помічав, що, наприклад, навесні, десь в травні місяці, псоріаз погіршується і загострюється. А десь з жовтня місяця починає покращуватися мій стан саме з нігтями. Це основне те, на що я акцентував увагу, саме з нігтями. І вони так за зиму відростали, а потім на весну знов відвалювалося, і все літо могла половина нігтів бути на 70% відслоєні від пластини. Я думав, що це пов'язано з авітамінозом, який за зиму накопичується, і якраз на весну, коли вже організм виснажений, має мінімум вітамінів в запасі, я думав, що це пов'язано з цим. Пив вітамінні комплекси, але це теж не допомагало. І лише через 10 років, навіть не так, через 15 років, я зрозумів, що швидше за все це пов'язано з перебуванням на сонці. І в моєму випадку мені достатньо було, коли весняне літо починалося, ми купаємось в морі в Генічеську з 1 травня, я кожного року купався вже, вода 18 градусів, достатньо тепла була, і мені достатньо було один раз обгоріти на сонці, як обгоріти, загоріти, півгодини, годину побути на сонці, і одразу, буквально через тиждень нігті одразу реагували. І вже тут, в Калуші, дерматолог мені пояснив, що це пов'язано швидше за все з реакцією на вітамін Д. Вітамін Д активує імунну систему починає атакувати власне тіло. Така моя історія, така історія псоріазу. Він 15 років в мене був, і я, в принципі, багато читав ще, коли мав псоріаз, про те, що він рано чи пізно може перейти в псоріатичний артрит. І я сподівався, що в моєму випадку цього не станеться, але, бачите, все ж таки я витягнув цей щасливий квиток. І, в принципі, оскільки я був готовий до такого перебігу подій, до цієї наступної фази, я був ментально готовий, що це може статися. Це було дуже важко сприйняти, але, в принципі, я знав, що так може бути, і так сталося. Тому я не падаю духом, я розказав вам свою історію про те, як виникає псоріаз, наскільки складно людям з псоріазом поставити навіть діагноз на початку, і наскільки емоційно це може бути важко. Про свою історію, про свій емоційний стан і про те, як моя хвороба впливала на мій емоційний стан і чому саме в моєму випадку це було дуже складно і дуже вразливо для мене, то я розкажу вам у наступних відео. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, вам була цікава моя історія. Можливо, ви теж знаєте людей, які хворіють на псоріаз, і ви знаєте їх історію. І я впевнений, що їм так само на початку, коли починала розвиватися ця хвороба, їм було важко встановити діагноз. І я думаю, ви розумієте мої почуття і розумієте стан цих людей. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви дивитесь мене, підписуєтесь на мій канал, коментуєте. Для мене це все дуже важливо. Я вам дякую і до побачення.